Партія, шановні українці, я хочу, щоб ви почули, в чому звинувачують нас ці молоді політики. Вони країну хочуть, щоб грабували, щоб ліс вивозили з України, щоб землю продавали, щоб пенсійний вік піднімали. А ті, хто проти цієї політики, вони кажуть, що ми такі-сякі. Ми стояли і стоїмо на тому. Для того, щоб відновити країну, ганьба, треба робочі ганьба, місця, ганьба, треба захищати національні ганьба, інтереси ганьба, України. І ганьба, важко назвати людей. Людей, які залишають українців без роботи, без зарплати, важко називати людьми, які заслуговують на підтримку і повагу. Радикальна партія вважає, що ті, хто довів українців до ручки, розграбував країну, які через яких сьогодні українці побираються, це люди обмежені, це люди слабоумні. Тому що ганьба жити в такій країні жебраками. Тому ми захищали і будемо захищати українців, їхнє право на роботу, на зарплату і на достойне життя. Ганьба! Шановні ганьба! Колеги, я прошу заспокоїтись. У нас стоять важливі